пише Рижик. Він не дуже на Рижика схожий, але на його боксі пише Рижик. Тому будемо знайомитись помалу. Волонтерка громадської організації «Ноїв Ковчег» Наталія Лимар показує найстарішого 10-річного собаку, якого привезли на Тернопільщину з притулку на Херсонщині. Звідти волонтерам довелося евакуювати усіх тварин. До стерилізаційного центру у Дичкові загалом привезли 26 собак, каже дівчина. За її словами, деякі з них потребують лікування. Ми написали в притулок «Шанс», це один з притулків, який ми писали, і вони відповіли, що так, їм потрібні перетримки. І буквально за кілька годин вони з нами зв'язалися. І звідти перенаправляли на інші притулки. Знаю, що деякі поїхали в Київ, і частина приїхала сюди, і, можливо, ще по інших притулках України. Частину собак уже розмістили у вольєрах, розповідає директорка стерилізаційного центру Тетяна Мацюпа. Оце всі собачки, які приїхали, оці всі. І отут собачки теж, які приїхали. Це все собаки, які стресуються. Бачите, вони всі адекватні, скажімо так, всі ручні. Вчора вони трохи стресували, боялися. Сьогодні вони вже бачили, як виносяться. Що маленькі, що зайці. Усі новоприбулі собаки без породи, каже Тетяна Мацюпа. До Молі і Кіті ми привезли, до цих двох наших собачок, привезли ще дві собачки, що вчора приїхали до нас. А так як вони трошки стресують, вони ще бояться підходити сюди до сіточки. Годують тварин ячмінною або пшеничною кашею з м'ясними продуктами та собачими кормами. Працівники центру кажуть, їжі поки вистачає. Є потреба у посуді для тварин. Усього у Дичкові разом з перевезеними з Херсонщини 106 собак. Волонтери сподіваються, що хоча б частину тварин вдасться тимчасово прилаштувати або знайти їм господарів. У нас вже є список попередньо заготовлений з небайдужих людей, які відгукнулися взяти там, наприклад, собачку маленьку квартиру, середню собачку на приватну територію, там до іншої собачки. І будемо дивитися, чи ці собачки таки можуть виїжджати звідси, і будемо перевозити їх туди помалу. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.